там эта программа позволяет нам не только визуализировать данные, у нее есть несколько функций. Она, в первую очередь, была сделана для того, чтобы калибровать прибор. Повітря – останній ресурс, який залишився безкоштовним, вважають ініціатори проєкту дослідження екології Добропільської громади. Нещодавно екоактивісти разом з небайдужими мешканцями Білозирської та Добропільської громад пройшли навчання для подальшого користування мобільною станцією моніторингу атмосфери. Основна проблема у нашому регіоні – це висока запиленість, пояснюють організатори екоініціативи. У повітрі вирують тверді пилові частки, які щодня завдають шкоди здоров'ю населення. Дослідження – це маленький крок до великої мети. Якщо ми будемо озеленяти місто, ми зможемо поліпшити стан повітря на 30-40% через 5-6 років. Якщо ми маємо якісь критичні точки забруднювачі, ми можемо поспілкуватися з представниками місцевої влади та розробити план, стратегічні кроки, як нам подолати ці проблеми. Перетворити бажання покращити стан навколишнього середовища в реальні дії екоактивістам допомагає природоохоронний інженер та науковець Максим Сорока. З його допомогою у місті встановили 4 стаціонарних станції, які впродовж 2 місяців збиратимуть показники стану повітря. Додатково дані будуть моніторити в інших локаціях Добропілля з мобільною станцією «Сапфір-32». Да, виключаю розогрів і включаю. І включаєш станцію. Ця мобільна станція дозволяє вимірювати та оцінювати якість повітря за декількома параметрами. В першу чергу це параметри мікроклімату та рівня радіації, а також дрібнодисперсного пилу фракції 2,5 і 10 мікрометрів, приземного озону, формальдегіду та інших легких органічних сполук, діоксиду азоту, чадного газу та аміаку. Всі ці речовини є пріоритетними за думкою експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я. А дихати у місті здебільшого важко, зазначають добропільці, які долучилися до екопроєкту. Ми зараз в процесі цього моніторингу вияснимо і будемо розуміти, наскільки впливають на наших дітей і взрослих, у кого є вже хронічні заболівання. І учитывая, що наші шахтери осуществляють отримання запилення легких, ще там, знаходясь в шахті, плюс то, що ми дишимо качественним или некачественным воздухом. Повітря має велике значення для здоров'я людини, для екології, як нашої, так і природи. Щоб якісно збирати показники, чергувати біля мобільної станції треба не менше 5 годин. І учасники проєкту готові це робити, незважаючи на погодні умови. Вони впевнені, вказавши на конкретні проблеми, можна збільшити шанси на покращення довкілля. Моніторинг здійснюватимуть до кінця січня. Після цього команда науковців проєкту «Чисте повітря для України» проаналізує всі дані та підготує рекомендації для органів місцевого самоврядування.